втрата потужності та підвищена витрата мастила. Саме з такою проблемою звернувся власник DAF XF85. Діагностика показала знос картриджу, зношення клапаня скидання. Було прийнято рішення виконати капітальний ремонт турбіни із заміною картриджа та ремонту клапана скидання. Тому ми очищаємо всі деталі за допомогою гідроабразивної технології, після чого встановлюємо новий картридж, попередньо провіривши його на балансувальному стенді. Далі встановлюємо актуатор. Проводимо шліфування площини колектора для вирівнювання поверхні. Також виготовляємо нову втулку для клапаня скидання на токарному станку. Після завершення всіх робіт налаштовуємо актуатор, виконуємо пломбування агрегата і тепер турбіна повністю готова до встановлення та подальшої експлуатації.